4 ями, руйнування дороги біля трамвайної колії та дорожній знак, що погано відбиває світло. Такі недоліки виявили представники патрульної поліції під час перевірки стану дорожнього покриття в Одесі. Для цього вони використовували спеціалізований автомобіль. Детальніше розкаже Ксенія Дружиніна. Першу з трьох локацій, де патрульні перевіряли стан дорожнього покриття, була ділянка вулиці Академічної біля торгівельного центру «Сади Перемоги». Там поліцейські виявили люк, що просів. Через це на дорозі утворилася яма. Наразі ми проводимо обстеження люка оглядового колодязя, а саме його глибину, на яку він просів. За допомогою наявного приладдя рейки дорожньої ми визначаємо. Висота, на яку просів люк, 8 сантиметрів. Це згідно ДСТУ 3587, автомобільні дороги, вулиці та залізничні переїзди, це є порушенням. Стан доріг патрульні перевіряли з допомогою автомобільної лабораторії. Це машина, у якій перевозять необхідне обладнання. Зокрема, там є прилад, який вимірює коефіцієнт щеплення дорожнього покриття з колесами автомобілів. А це дорожня рейка, яка вимірює висоту та довжину нахилу дороги. Також у лабораторії є колесо, з допомогою якого патрульні визначали площу ям, розказав старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху Максим Шандиба. Ця перевірка проводилася раніше візуально. І ці всі дані вносилися в акта. А зараз ми можемо це все зробити за допомогою цих спецприладів. Ми будемо перевіряти аварійно-небезпечні місця, місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. За результатом обстеження складається акт обстеження, в який вноситься вся інформація про ділянку, яку обстежили, а також виявлені недоліки. І з метою усунення цих недоліків будуть направлятися вимоги утримувачам цих ділянок. Правоохоронці також перевірили світловідбиваючі властивості дорожніх знаків, які розташовані на площі 10 квітня. Окремо вимірюється синій колір, білий колір, чорний колір. За результатами виміру синього кольору, даний знак він не відповідає встановленим вимогам і він підлягає заміні. Так само окремо зараз вимірюємо білий колір. Який також не відповідає. Перевірку дорожнього покриття провели також і на іншій ділянці Академічної вулиці, поблизу юридичної академії на 4-й станції Фонтану. Там правоохоронці дослідили дві ями. Одна з них 9 см у глибину, інша – 13. За словами прес-секретарки патрульної поліції Алли Марченко, на території міста більше 100 аварійно-небезпечних локацій. Планові перевірки проводяться на території нашої країни весною та восени. Весною – це після зимового періоду, які є пошкодження доріг, що в нас сталося з дорожнім покриттям, після заморозків, дощів та інше. А восени – це підготовка дорожньої мережі до зимового періоду. Ця автівка буде працювати і на території міста, і по території області, тому що патрульна поліція Одеської області обслуговує напрямки доріг і обласних. Потім патрульні переїхали на 9-ту станцію Великого Фонтану. Там вони зафіксували руйнування дороги біля трамвайної колії. Хотілося б, щоб позаділували всі дири, поменше в осіннє час займалися розкопками всякими. Просілочна, ужасна. Скільки років вона бетонна, її вже 100 років можна було назад заділити. Це ужасний участок. Потім два стовпи можна було зробити, як клеверний мост. Переїзди на заставі теж можна було зробити, якісь мости, або підземні проїзди. Давно можна було це зробити. Ям багато. Так, дороги роблять, але качество дорог, подивіться, ви що. Якщо асфальт 3-4 см, то це смішно. Швидко залатали, покрили 3 см, пройшов дощ і все. І дорог просто немає, розумієте, так? И обратите внимание, вот там, где роют. Ну что они делают? Да, там вырыли, тут же поселили асфальт, и что? Через месяц буквально везде ямы. Вы любого остановите, любого водителя, и вам скажут, любой то же самое, любой водитель. Загалом під час перевірки правоохоронці склали 5 актів обстеження. Надалі їх направлять у відповідальні управління міської ради та передадуть балансоутримувачам. Ксенія Дружиніна, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса. За словами директора комунального підприємства «Міські дороги» Вадима Тодійчука, 2 тижні тому вони направили звернення до міськради щодо ремонту вулиці Академічної. Наразі чекають на відповідь. Направлена заявка до управління дорожнього господарства. Вони будуть проводити поточний ремонт вулиці Академічної. Вона в них включена до плану робіт.
Журналісти Суспільного намагаються отримати коментарі від представників комунального управління СМЕП та міської ради.